Друзі, в нас неймовірна новиночка. Ліжечко-качель, яку ви так давно шукали. При цьому це ліжечко є приставне. Що це означає? Що можна приставити до батьківської кроваті і його закріпити за допомогою ременів. Тут є кріплення, за яким це можна зробити. От. Плюс ліжечко-качелі, вона реально керується як простий заколисуючий центр за допомогою панелі управління. Є різні швидкості, є музика, є таймер і регулювання гучності. Також можна керувати даною качелькою за допомогою пульта, який йде в комплекті. От, за допомогою пульта, який йде в комплекті. Також, якщо, як регулювати це ліжечко? Виключаємо качель, зупиняємо, нажимаємо на кнопочку, зафіксовуємо його. І з цієї сторони також зафіксовуємо. Ліжечко регулюється по висоті за допомогою двох кнопочок і бачимо висоту регулювання. Закріпляємо на тій висоті, яку потрібно. Також має в комплекті матрас. Матрас він іде поролоновий, ось такою товщиною, але йде суцільний, без всяких перегибів, які є в подібних моделях. Дно буде дерев'яне, стінки складаються з москітної сітки, можна так сказати. Дуже зручно, бо дуже було багато запитів, щоб було легеньке приставне ліжечко на колесиках, яке можна буде вільно пересувати по квартирі, тобто спить дитина, наприклад, у спальні, перевезли швидесенько, можна, наприклад, в іншу кімнату. Плюс ці колесика йдуть прорезинові, вони фіксуються. Якщо ми їх фіксуємо, ми бачимо, що ліжко взагалі не двигається. При цьому гарно, що ці колесика прорезинові не будуть навіть, наприклад, по плитці або ламінату їхати. Реально дуже зручний девайс, подібних аналогів рідко зараз можна знайти, тому що або матрас невдалий, або колесиків немає і не можна так легко передвигати. Тому ми дуже раді цій новиночці і я думаю, що така новинка також сподобається нашим покупцям.